За тиждень до переїзду на Аракіс, коли метушня останніх приготувань от от мала обернутися на нестерпне божевілля, якась старезна баба навідалася до матері хлопчика пола. Замок Каладан огорнула тепла ніч. Прадавнє кам'яне громаддя, що слугувало домівкою 26 поколінням роду Атрідів, укрилося холодною росою, як завжди, на зміну погоди. За тиждень до переїзду на Аракіс, Ар коли метушня останніх приготувань от от мала обернутися на нестерпне божевілля, якась старезна баба навідалася до матері хлопчика пола. Замок Каладан огорнула тепла ніч. Прадавнє кам'яне громаддя, що слугувало домівкою 26 поколінням роду Атрідів, укрилося холодною росою, як завжди на зміну погоди. За тиждень до переїзду на Аракіс, Ар коли метушня останніх приготувань от от мала обернутися на нестерпне божевілля, якась старезна баба навіталась до матері хлопчика пола. Замок Каладан огорнула тепла ніч. Прадавнє кам'яне громаддя, що слугувало домівкою 26 поколінням роду атрітів, укрилося холодною росою, як завжди на зміну погоди.